Працівниками поліції під час проведення моніторингу соціальних мереж було встановлено факти оприлюднення відеоматеріалів, на яких підлітки вчиняють бешкетницькі дії на території міста Харкова. Після перевірки в органах Національної поліції було встановлено, що в Київському відділі поліції було зареєстровано звернення щодо спричинення матеріальної шкоди, пошкодження лавочки в одному зі скверів району. За даним фактом, працівниками ювенальної превенції вже були проведені певні дії, внаслідок яких були встановлені особи цих підлітків. Наразі матеріал зареєстрований в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про події та інші події. Проводиться перевірка. За наслідками перевірки буде надана кваліфікація діям цих підлітків, або це буде адміністративна відповідальність, або в разі наявності ознак складу кримінального правопорушення дана інформація буде внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань та проведено безпосередньо досудове розслідування та матеріали направлені до суду.